Жизнь состоит из разных мгновений. Творча группа программы «Русинська родина» и я, ее ведущая Віра Кубулей, желаем вам, аби у вашей жизни было чим больше красочных моментов. Низька частовані телепозирачі, продовжаємо знайомити вас із жизненим і творчим путем заслуженого роботника культури, головного диригента та художественного руководителя Закарпатського академічного заслуженого народного хора Наталії Петі Потапчук. Наталія Петі Потапчук за роки педагогічної творчої роботи дістала визнання у педагогічних та мистецьких кругах. У 2003 році награждена почесною відзнакою Міністерства культури та мистецтв України за достижені і розвиток культури та іскусства. З 2006 року на художественний руководитель та головний диригент Державного заслуженого Закарпатського народного хору, за часи руководства котрого значно уріс виконавський і художественний уровень колективу. Підготовлені нові концертні програми з використанням нових художественних форм, оновлено склад хору талантливими солістами. За визнання державного внеску Закарпатського народного хору в розвиток національно-музичного іскусства та високий професіоналізм наказом Міністерства культури та туризму України у 21 мая 2009 року присвоєно звання академічний. У нас завжди традиції були хорові дуже сильні. Нам, тобто наш хоровий спів має традиції. Ми не з нічого, ми не виникли з нічого. Ми завжди мали глибокі традиції і глибоке коріння. Ви буваєте дуже часто за кордоном. Як сприймають наші співанки? Ну, по-перше, ми знайомимо цілий світ з нашою культурою. Це дуже велика місія, тому що нашу культуру, наш край, нашу срібну землю треба, щоб знали із такого боку, із такої сторони, яка є найбільш позитивною і найбільш духовно багатою. Я вважаю, що наша національна культура – це найбільше надбання сьогодення, тому що дуже багато чого втрачено і дуже багато людей зараз розчаровані в житті і займаються не своєю професією, матеріально не забезпечені. Але щось має бути таке основне, яке тримає народ, яке тримає свого коріння, яке повертає
повертає назад. От навіть ми часто зустрічаємося з нашими земляками, які живуть за кордоном, вони коли почують нашу пісню, вони плачуть. Ну, ця ностальгія і ця любов відроджується моментально. Людина може все забути, а от коли в самі критичні моменти, кого вона згадує? Вона згадує свою маму, вона згадує рідну землю, вона згадує рідний дім, поріг своїх дітей, найближче. Я думаю, що пісню. На протяженні многих років за часи роботи в Закарпатському хорі за сприяння Європейського конгресу українців ведеться велика робота для підтримки русинської і українських діаспор та етнічних громад за границю. Проводилися майстер-класи з русинськими і українськими вокальними і хоровими колективами Словаччини, Румунії, Польщі, Грузії, Австрії, Мадярщини, Чехії, Сербії, Хорватії та многих других стран. Ну, безперечно, це велика і значуща постать. Її людські якості я оцінюю дуже високо, тому що вона є, перш за все, високим професіоналом. Далі чудовою, доброзичливою людиною. Не випадково, коли перейшла в Закарпатський народний хор, її колектив зразу відчув і полюбив. Тому що вона була принципова, вимоглива, а саме головне, що вона професіонал, працювала, і відгуки, я знаю, дуже багато хористів Закарпатського народного хору, які до мене підходили і казали: «Сергій Михайлович, у нас почалася давно вже, яка не була, ще, може, за Попенка була така робота професійна, як почалася зараз із Наталією Йосиповою». Анцю-анцю, дзиню, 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 люби вимтя цілу зиму, зиму, люби вимтя цілу зиму. Люби анцю цілу зиму, зиму, люби анцю цілу зиму. Цілу зиму і весноньку. Цілу зиму і весну, весноньку, люби файну дівчиноньку, ноньку, люби файну дівчиноньку. Люби файну дівчиноньку. Та не файна була мати. Та не файна була мати, мати, не хотіла зайнядати, дати, не хотіла зайнядати. Бо хотіла її мати, мати, забагато віддати, дати, забагато віддати. А я пішов у Росію, а я пішов у Росію, в Росію, та заробив тисяч тисячію, та заробив тисячію, та заробив тисячію. Тісна співпраця з різними нашими авторами, закарпатським, в першу чергу. Тому що дуже багато є в нас в краї людей, які займаються піснею народною. І кожен має якийсь такий, можна в кожного автора знайти якийсь такий твір, який є знаковим, який може, а його треба просто дуже гарно виконати, відчути. І тоді він буде сприйматися. Я як підходила до народної пісні, навіть в самодіяльному колективі. Якщо це пісня дівоча чи жіноча, вона має виконуватися дівчатами або жінками. Якщо вона літнього цеку, літньо-весняного, вона має бути в такому одязі і в такий період виконана. Якщо це обрядова, має бути відповідний обряд. Тобто відповідати дуже має бути відповідність виконання пісень. Тобто у нашій пісні, в закарпатській пісні, не тільки просте слідування музичному тексту, але й відповідна інтонація, відповідна манера має бути, навіть слова. Навіть слова дуже має велике значення, як кожне слово, розуміння кожного слова, інтонації. І тоді, звичайно, пісня буде сприйматися і буде жити. Дуже велике значення мають правильний підбір солістів.
Я завжди дуже любила знаходити і таких, тоді ще, коли працювала з Красією, дівчат з прекрасними вокальними даними, чистими такими яскравими голосами. І моє основне завдання було зберегти ці голоси і показати їхню красоту і всім. Наталія Йосипівна Бетій Потапчук керує заслуженим Закарпатським народним кором вже не перший рік. І безумовно, що вона досягла якогось нового якісного рівня в колективі. Колектив має численні здобутки, цікаві поїздки і по Україні, і за кордон, участі у фестивалях. Вони випустили компакт-диск з новими творами. Вийшла дуже гарна книга-збірка про Закарпатський народний хор, надзвичайно ємна, дуже гарно оформлена і корисна. Хочу сказати, що заслужений Закарпатський народний хор – це колектив, який має давню і славну історію, і кожен наступний керівник він, ну, перед ним стоять завжди непрості, як творчі, так і організаційно-фінансові, матеріальні завдання. Але в історії керівників Закарпатського народного хору Наталія Йосипівна Петій Потапчук – це перша жінка, яка взяла на свої жіночі плечі такий нежіночий тягар. Микола Попенко – дуже знаний чоловік. Як він повпливав на вашу судьбу творчу? Я отаку близькість, творчу близькість з цією людиною відчуваю дуже давно. Ще навчаючись у Львівській консерваторії, ми дружили, товаришували з його донькою Мартою, ми вчилися разом. Потім нас якось вона виїхала у Варшаву, вона там проживає. Але я дуже багато від неї чула про Миколу Яковича Попенко, хоча про нього як диригента Закарпатського народного хору, звичайно, я знала раніше. Він завжди для мене був таким, ну, зірцем. І пізніше, коли я працювала і в Ужгородському училищі культури, ми з ним вже почали тісно співпрацювати для Красії. Він дуже багато спеціально пісень писав для Красії. І потім, коли я стала художнім керівником Закарпатського народного хору, я хочу сказати, що величезна допомога не тільки у репертуарі, а й в деяких таких питаннях чисто виконавських і чисто традицій, тому що Закарпатський хор має величезну історію, це вже 67 років. А Микола Якович Попенко – це один із керівників, ну не один, а фактично один керівник, який був 17 років художнім керівником, і окрім того, більше 20 років він працював в хорі і художнім керівником, і диригентом. Він працював, починав з Кричком, з Михайлом Михайловичем Кричком. Тобто це надзвичайна людина талановита, це надзвичайна людина добра. І він
дуже доброзичливий. Він інакше, як наш хор, не називає закарпатський хор. Це мені дуже приємно, тому що людина фактично зараз не дуже має можливість відвідувати наші концерти по стану здоров'я і таке інше. Але я завжди відчуваю допомогу і підтримку у любій справі. Завжди. І фактично Микола Якович Пупенко завжди для мене буде серцем служіння такому справжньому мистецтву і хоровій справі. І фактично він для мене як вчитель. Хоча безпосередньо він моїм вчителем ніколи не був. Бо для того, аби закарпатська співанка звучала не лише у нашій області, але і за кордоном. Раніше, особливо перші роки створення хору, тоді була така якась система, вона сама гастрольна діяльність була дуже широка. Ну, на державному рівні це підтримувалося. І коли колектив постійно їздив на гастролі в різні куточки бувшого Радянського Союзу, починаючи від Закарпаття до Сахаліну, Тюмені, Казахстан, Прибалтика, кожний рік Москва, Київ, Ленінград, це дуже... Зараз такої гастрольної діяльності немає, звичайно, і немає такої можливості, але зараз інше. Зараз у нас є диски, ми випустили минулого року диск, це вже добре, зараз книга випущена. І інші є такі засоби масової інформації. Напевно, більше реклами все-таки потрібно, я вважаю, і такої більше менеджерської діяльності, яка би сприяла все-таки хоча б тому, що є, що робиться, бо дуже багато людей працює над колективом. Я не можу казати, що я одна, тому що це цілий колектив, ціла така команда людей, які працюють і люблять закарпатський хор, і артисти, і керівники, і композитори, і хореографи, і, тобто, більша реклама, більше уваги і розуміння важливості і цінності такого колективу, який є унікальним не тільки в Закарпатті, а в всій Україні, держави і нашої влади. Оце хотілося. Тому що є головне, а є щось саме головне. Такий закарпатський хор немає. Немає більше. Є багато колективів, які подібні один на одного, а це щось унікальне. Я розумію, що це дуже важко. Дуже важко в теперішні часи зберігати. Це наш колектив нараховує більше 80 членів. Це є артистична група, це танцювальна, хорова і оркестрова група, це і костюмери, і адміністрація, і так далі. Але це важливо, так, це важливо, тому що так можна, якщо вважати, що це не дуже важливо, і можна десь щось зекономити, можна дуже багато втратити, щоб потім не повернеться. Закарпатський хор – це традиція, яка передається з покоління в покоління. Це вже декілька поколінь артистів виросло і пішло, можна сказати, з нашого колективу. Є в нас такі люди старші, декілька в нас людей старшого покоління, які передають свій досвід молодшим. Це, наприклад, народна артистка України Клара Федорівна Балух, яка фактично почала свій творчий шлях артисткою балету у 45-му році. І вона на протязі такого величезного періоду весь свій прекрасний досвід, унікальний досвід створила дуже багато прекрасних хореографічних композицій і передає зараз молодшому поколінню. Така прекрасна народна артистка України, як Клара Лабик. Звичайно, що пісні у виконанні Клари Ласлівни Лабик звучали з усіх радіо і телевізійних екранів бувшого Радянського Союзу. І це є приклад для молодших. Надія Васильівна Мерцин і інші. Тобто це є, коли є таке поєднання людей старшого покоління, які передають свій досвід молодшим, тоді є життя, є живе спілкування і є майбутнє. Культура співу Закарпаття все-таки ближче до академічного? Так, трошечки по-різному, але ближче все-таки ближче до академічного. А особливо хорова культура.
церковні хори було, в церкві так само така злагодженість. І видно тому, що в нас не такі вже дуже сильні, мається на увазі по динаміці голоси, не такі сильні, і вони більше злагодженість, ця більше така злагодженість. Хоча яскравість нашого голосу дуже має велике значення, в нас дуже значення має красивий тембр. У нас тембрально прекрасні дуже голоси, різноманітні, такі тембри, що, ну, навіть слово передає тембр. Слово передає тембр. І тембральне оце багатство і яскравість. От чому мені подобається, наприклад, наші народні хори. Народні хори – це не таке дуже, вже останнім часом це не дуже популярне явище. Більше мода є зараз на такі камерні хори, такого плану більше. Чому? Народні хори, у народних хорах зберігається самобутність і яскравість кожного голосу. Вони не нівелюються. Да, має бути злагодженість, має бути ансамблевість, має бути чистота інтонування, має бути стрій ідеальний і так далі. Але все одно має відчуватися індивідуальність голосу. Отут, в народному співі, це відчувається. Уже у камерному трошечки нівелюється, там вже має бути група голосів. У народному ні. А ну подивіться, як народну пісню виконає народна співачка і як ненародна співачка. Є все-таки. Ну, то, звичайно, цікаво. То різні жанри музики, різні жанри і хорової музики, і всі мають право розвиток і так далі. Але самобутність є якраз в народних хорах. Самобутність. Наталія Йосипівна Петій-Потапчук підготовила низку духовних хорових програм. З нами провідні музикознавці і громадські діячі України та за кордоном, ще також же Закарпатський народний хор під руководством Наталії Йосипівни Петій-Потапчук є одним із найліпших колективів, що пропагує національну культуру не лише в Україні, а й за кордоном. Гринишин казав, що Закарпатський хор і тепер є унікальним. Це унікальне явище, тому що народні хори України, вони досить подібні один на одного. Так, репертуар десь різний, але манера виконання у них досить подібна. Манера виконання Закарпатського народного хору дуже відрізняється від манери виконання. Білого такого звучання в нас немає. Звичайно, що десь солісти виконують твори більш таким відкритим звуком, хоча по-різному. Десь хтось каже, що навчені. Ні, не навчені. Ви знаєте, я слухала такі старі записи Панькевича. Мушинка приніс, мені подарував книжку «Голоси предків». І там я чула виконання наших людей. Вони в Прагу їздили, записували на возі із Бичкова, з різних регіонів Закарпаття, їздили там, співали наші народні пісні. І там немає такого відкритого звучання. Тоді ще, на початку ХХ століття, немає такого. Все-таки культура співу Закарпаття так, ну, ближче до академічного. Воно, так, трошечки по-різному, але ближче все-таки ближче до академічного, а особливо хорова. Ваша робота потребує дуже много затрат енергії і часу. Це розуміють вас у вашій родині? Ну, я можу сказати, що все-таки у мене вдома розуміють, чим я займаюся, і радіють за мої успіхи. І чоловік, і дитина, і радіють моїм успіхам, і підтримують. Син розуміє твоє мистецтво? Ну, в нього абсолютно інакші уподобання, але він, я думаю, що він розуміє, хоча він не займається цим, він розуміє. І коли я дуже багато часу, звичайно, приділяю своїй роботі, моя мама навіть каже, або чоловік кажуть, може, мама би не займалася, може, мама би лишила Закарпатський хор, може, мама би з тобою більше займалася. Він каже, ну як, ну вона ж так любить той Закарпатський хор, ну як вона може лишити? Це неможливо. Тобто він розуміє, що це моє життя і що це мені дуже подобається. А так як все-таки у нас вдома кожен, я вважаю, займається своєю улюбленою справою, то це дуже важливо один одного розуміти і підтримувати в цих відносинах. То якщо найбільше цінуєш у своїй мамі? То, що вона любляча, талановита і найкраща мама. Наталя Йосипівна – прекрасна жінка, красива, стройна. Творча, добра. Я думаю, що і сім'янин вона хороший, бо завжди переживає за свого чоловіка і за свого дітвака, коли ми десь на гастролях і постійно дзвонить
любить свою сім'ю. Я рахую, що видатна людина, спеціаліст, творча людина. Скільки де бере сили, я не знаю, працює. Взагалі, я думаю, що відмінний працівник, вона на своєму місці. Працює так, як треба. Я від щирого серця хочу побажати їй міцного здоров'я, обов'язково. Витримки, терпіння, творчого горіння, нових творчих здобутків, щоб наша закарпатська пісня в професійному виконанні звучала далеко за Карпатами по всі чотири сторони світу. Come on.